У Хмельницькому ліцеї номер 17 15 випускників отримали 200 балів з національного мультитестування. 9 із них, які були в місті, прийшли до ліцею, щоб побачитись з однокласниками, вчителями і сфотографуватись на згадку. У Валерії Пінчук найкращий у ліцеї результат з мультипредметного тесту. Вона отримала з 3 предметів по 200 балів. В ліцеї мене навчили всьому, що потрібно було на екзамені, і мені потрібно було лише повторити. Зараз для мене відкриті всі двері в усі університети, і без проблем можна вступити, куди заманеться. Богдана Гаврилюк отримала по 200 балів з математики та історії. Історію взагалі не сподівалася, адже я готувала фізику і англійську мову, історію не готувала, але так вийшло, що потрібно було здавати, і дуже багато вчилась, щоб все ж таки втілити свою мрію. Максимальну кількість балів з математики та історії також отримала Єлизавета Пекарська. Я написала одна з перших, дуже швидко якось написала, і вже не могла там сидіти, вже перевірила. І коли нажала цю кнопку, щоб закінчити наш тест, я як побачила ці бали, я була шокована. Я так пискнула на всю аудиторію. Там інструктор аж перелякалась, подивилася мене, що сталося. Я кажу, там сижу, вже плачу, просто сльози йдуть. Щаслива була. За словами заступниці директора Хмельницького ліцею номер 17 Анжеліки Головатої, 14 випускників ліцею отримали по 200 балів під час основної сесії мультитестування і один під час додаткової. 5 з 15 вихованців мають найвищі бали з 2 предметів, одна з 3 предметів. 13 учнів Анжеліки Головатої, в яких вона викладала математику, отримали з цього предмету по максимальних 200 балів. Обидва класи тих, де я викладала, вони були з поглибленим вивченням математики. Тому, якби ще вони не роз'їхалися всі за кордон, то я казала, що вони мали всі цей тест написати на 200 балів. Формула успіху досить проста. Це дуже титанічна велика праця, як я кажу, 3 таких моментів. Це учні, батьки, діти. Ми з 10 класу починали працювати на тестах, ми ходили на додаткові заняття з дітьми. Це чистий дренаж. Хмельниччина – 11-та у всеукраїнському рейтингу, складеного за результатами мультипредметного тестування, каже заступник директора Департаменту освіти, науки, молоді та спорту обласної державної адміністрації Олег Мартинюк. Загалом у нас 14 випускників закладів освіти отримали по 200 балів з кожного тесту. 55 з 2 предметів і 206 з 1 предмету. За словами Олега Мартинюка, у випускників навчальних закладів Хмельницького найвищі бали з мультитестування в області. Хмельницький ліцей 2-3 ступенів Хмельницької обласної ради. Там 23 випускники, які змогли набрати цей бар'єр 200 балів. Також хотілося б відмітити Хмельницький ліцей номер 17, 14 випускників. Технологічний багатопрофільний ліцей з загальноосвітніми класами імені Артема Мазура – 13 випускників. У Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького 13 випускників отримали 200 балів. У Нетішинській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 4 – 8 випускників. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.